Урочиста хода міськими вулицями Хуста за участі понад сотні сильних духом людей закликала хустян долучитися до 11-го міжнародного відкритого фестивалю «Долина нарцисів», який щороку об'єднує тих, можливості котрих обмежені, і не лише з усієї України, а й за кордону. До слова, серед них як діти, так і дорослі. До нас завітало 102 учасника. Це 23 області України і 3 на за кордон. Приїхали Грузія, приїхала Латвія і приїхала Польща. Я дуже рада, що до нас приїжджають і росіяни були, і Греція, і Молдова була, і Америка була, і австрійці були. Дуже-дуже багато було інших. І кожним роком все краще, краще, все більше, більше, більше. Власне, захід покликаний інтегрувати інвалідів у суспільство через розвиток їхніх умінь та здібностей. А це відрадно і головне, вкрай необхідно, переконані організатори. Дуже приємно приймати людей. Вони між собою спілкуються, вони знаходять нових друзів. І вся Україна за кордон знає, що тільки в Хусті робиться такий шикарний, на такому рівні фестиваль. Я дуже вдячна, що нас підтримує міська рада, наші депутати, мер міста. В цьому році наш хорошо підтримала раніше адміністрація, депутат Верховної Ради. Він старається нас кожен рік підтримати. Дякую, дякую, сім'я Лунченків підтримала. Фестиваль тривав кілька днів, і його програма була доволі насиченою. Стартувала вона традиційно із спартакіади, а завершилась гала-концертом за участі талановитих, обдарованих і особливих. Подарунком безпосередньо для учасників стала розважальна та концертна програма у середмісті, яка й відкрила черговий особливий фест. Особливі діти теж вразили своїми виступами, дарували глядачу позитивні емоції і через свої голоси, і через рухи. До речі, хтось вперше в гостях у Хуста і безпосередньо у Долини Нарцисів, дехто вже був. Пригласили на фестиваль, міжнародний фестиваль. Участвує наш 10-літній мальчик. Завтра буде 5, і сьогодні на спартакіаді прийняли участь. Але стимулюють для подальшої роботи над собою, дають віру в майбутнє, наповнюють сенсом життя. 11-й міжнародний благодійний фестиваль для людей з особливими потребами «Долина нарцисів» світить людським теплом і добротою серця. Без нагород та подарунків на фесті також не обійшлося. Особливе свято, як завжди, подарувало безліч позитивних емоцій та вкотре наголосило на необхідності його проведення. Більше про подію у підсумковій програмі «7 днів».